оперувалась по хіміотерапії і ніяк не могла стабілізувати імунні клітини. І вона вже більше 2,5 років. Ну для неї це точна інформація буде частково. Ось так виглядає місце зйом. Пам! Винагорода! Приймається! Дофамін! Нагорода щастя! Нагороді енергію! Ти зможеш ще впевненість, все починає виростати. Натхнення з філософією. Вперед! Угу! Вперед, чемпіони! Так, ми прийшли у поліклініку для того, щоб перевірити накопичення сірки у Ангеліни. Знаєте, діти, вони на низьких естрогенах можуть мати забування сірки, особливо при поганому харчуванні, тому слідкуйте за цим. В нашій ж харчуванні, ну, дитяче, збалансоване, в школі там з підлітками, з друзями вона може під'їдати. Це стандартно, тобто від неї не приховаєш, вона добре розуміє. Але ось треба вважати це як міні-аспектом ревізія кожного півроку. От в Іспанії, наприклад, та кожних півроку ти маєш приходити для того, щоб просто подивитися, як ти. Навіть якщо в тебе немає ніяких там ускладнень, ти маєш приходити. З одного боку, це якби допомагає системі здоров'я, сигурдат соціаль називається, соціальному здоров'ю. Але навантажує настільки клініки, що люди просто не можуть дочекатись навіть своєї черги, дуже довго чекають і втрачають певну віру у цю медицину, у цю допомогу. Насправді, на моє переконання, якісь втручання, такі ургенти, та, тобто важливі, швидкі, вони дуже-дуже-дуже потрібні. Але якщо ти приходиш, бо тебе болить голова, або в тебе ще якісь штуки, то не працює. Йоу-йоу-йоу, people, humanos, gente ricos, gente buenos. Блін, оце сьогодні трішки вихід з такої території комфорту. Йду в парк, маю важкий план записати 5 важкущих відео, саме для українського супроводу приватного і для іспанського. Прийшов час людям розповідати всю правду в більших пропорціях, більших кількостях. І це мене лякає, тому що ця правда, вона потребує більшої згуртованості, але це буде приходити тим учасникам, які вже пройшли довгий час у супроводі. У мене є учасниця-рекордсменка, це власниця готелю в Іспанії, яка зайшла після того, як вона захворіла на рак, оперувалась по хіміотерапії і ніяк не могла стабілізувати імунні клітини. І вона вже більше 2,5 років. Ну, для неї це точна інформація буде частково шокова, та вона буде ще більше зростати по таблиці, по шкалі раціонального харчування, а всі інші будуть поступово адаптовуватися. Ті, хто вже 2-3 місяці на раціональному харчуванні, отримають ці відео. А ми погнали знімати, і ще має бути мотивація, бо мене просять: Ростик, надихай, Ростик, мотивуй. Я говорю про приватний супровід, коли людям приходить відео натхнення з філософією. Вперед! Ось так виглядає місце зйомки. Знято 5 відео іспанською та українською мовою.
відповіді на важливі запитання клієнтів приватного супроводу. І саме зараз я йду тренуватись і буду записувати відео мотивацію та відео філософію. Уху! Вперед, чемпіони! Настав проміжок мені звітності. Сьогодні день був насправді дуже потужним. Я дякую Богу за такі дні, дякую за ту силу духу, яка приходить. Розуміння того, коли ти все змінюєш, нічого не знаєш і починаєш працювати, починаєш вмикати свою систему. Коли ти не розумієш, як правильно тренуватись, як правильно харчуватись, твій мозок тобі дає якісь підказки, але вони можуть бути хибними. І в цей момент потрібно довіритись силі волі, шляху, який тебе вибудовує внутрішня. Довірлива тобі егосистема, шляху, який ти бачиш як візію в майбутнє. Роби маленький крок, крок, крок. Довіряй собі. Ти зараз побачиш міні-процеси запису відео, точніше, ти вже їх побачив. Я зараз служив людям в приватному супроводі, розповідав їм ті лайфхаки, що брати з собою в подорож, як перед подорожю наповнити своє тіло, які мінерали, вітаміни, які напої треба приймати на постійній основі, щоб забезпечувати себе енергією. І ці зміни приведуть ось так людей в новий стан, в нову формацію. Те, що вони, можливо, навіть не відчували ніколи до цього за все своє життя. А деякі люди все-таки довго вже прожили на цьому світі. Вони прожили вже деколи більше 50 років, розумієш? І це якраз важливий елемент, що вони жили більше 50 років і втратили свою можливість відчути себе наповнені. Лише зараз вони до цього приходять. Слава Богу, що зараз вони до цього приходять. Не бійся. Не бійся змінюватися. Не бійся розвиватися. Бійся стагнації. Бійся того, що тебе робить слабкою людиною. Слабкою людиною тебе завжди буде робити те, коли ти сидиш на місці, нічого не робиш. Або коли ти постійно прориваєшся і робиш багато важких рухів. Але в подальшому якісь тих рухів приносить винагороду, і твій мозок – пам! Винагорода! Приймається! Дофамін! Нагорода щастя! Нагороді енергію! Ти зможеш ще впевненість, все починає виростати. Ось це твоя сегментація у всьому твоєму житті. Я сподіваюся, ти мене почув, почула. Ми рухаємось вперед до того, щоб отримати той результат, який твоє тіло заслуговує! Папа, чудового тобі та продуктивного часу доби! Дякую тобі, що ти зі мною. Па-па!